Привіт, Каліє. Давно вже не підходив до свого саморобного полуавтомата, ну якось не було натхнення. Та й потім машина, фрезер, куча всього, отак от кругооборот, водоворот і гора всяких надобностей тільки росте, не вспіваю нічого, просто катастрофічно. Ну, хоч не хоч, но сварка своя нужна, поэтому сварка, вона считає, основополагаюча. Зараз я нею буду займатися. В цьому відео попробуємо, що ми зробити. Ми зробимо коммутацию по високой стороне, то есть по стороне сетевого питания. Нам нужно смонтировать входный автомат. Его еще нема, но я куплю. Там двухполюсный 16-амперный будет нормально. Дальше. Надо смонтировать галитник, который я успешно сделал. Надо смонтировать кнопки пуск-стоп. Надо смонтировать светосигнальную арматуру, то есть индикаторный глазок зеленого цвета. Да. Що ще нам треба смонтувати? А, магнітний пускатель треба смонтувати. Поскольку буде нуль защита через магнітний пускатель реалізована. А також треба поставити два зелененьких резистора для плавного пуска трансформатора в сеть. Зачем це треба? Там у мене є відео по поводу іспитань, по-моєму, вторичної обмотки, коли трансформатор іспитував. В общем, там ідея в чому, що намагнічений сердечник при включенні в сеть в лобову дуже часто вибиває автомати. Но есть обходные пути. Вот я их и буду делать. Также нужно сделать распайку между галитником и трансформатором. Это все дело подключить, обвязать стяжками, сделать красиво, чтобы уже потом заниматься мощной низковольтной частью. Там будет, конечно, весело. Там будет протяжка, до протяжки, дроссель двухобмоточный. Но будет, в общем, весело. Такие вот планы. Ну а сейчас начнем реализовываться. Да, тумба-юмба сейчас в таком состоянии. К сожалению, тут всяких проектов и будущих, и до будущих всего лежит. Ой, будем сейчас их потроху разбирать, добираться, шукать по полкам, где что лежит, бо я трохи разгубил. И начнем, наверное, из галетника. Мин основополагающий, и от него будем плясать. Лиха беда начало. Думал, где его ставить, решил поставить посередине. Отут, у верхній часті панелі, но посередині. О, завернув, закрутив, страшне закрутив. Як попасти по отверстиям, использовав таке той бумажне модло. О, нагодує, да, візуально. Ну, тепер зараз розсверлити, знайти винтики і поставити тумблер, такий от галетник. Якщо поставлю його, це вже велике діло. О, так то лучше. От уже і галетник клацає на своєму місці в корпусі. Звісно, дуже приємне відчуття слухати, як воно працює. Колись воно було безжизненним куском железа, а тут уже воно щелкає. Ну це ще воно не варе. Ну ми до того дійдемо. Ітого, 7 положень. 7 положень є. Кстати, нюанс. Тут між плюсовими виводами і виводами галетника стояння невелике. Тому я поки що підв'язав там стяжкою. Напусконаладочні роботи і охвати. В дальнейшем там буде хитрий ход. Ці виводи будуть натягнуті. І нічого нам не помішає. Тепер ділаю таке віконце 35 на 45 під двойний автомат. Його поки немає, ну приміряюсь поки що по одинарному. Потім там буде один рейка на двох таких болтах чи винтах. Прикріпиться і буде все клас. Можна буде включати, виключати. В одний автомат ставити треба обов'язково, без варіантів. Ну, тепер свердлу по углам отверстия міліметрів 3-4. І потім болгаркою з'єднаю цю штучку, виходить квадратик. І він повинен випасти. Ось я про це кажу. Зараз трохи болгарінга і все буде чітко. Оце я про це ось кажу. Ну, тут уже автомат влазить. Правда, це одинарний автомат. Двойний роздобуду. Можна буде вже ставити і робити його основательно. Ну, старався акуратно. Вийшло, як завжди. Хорошо. Тепер потрібно зробити тут три круглих отверстия для кнопок і для арматури сигнальної. Є два варіанти дій, точніше три. Перше, ступінчате сверло такого діаметра, якого в мене нема. Друге, це балерінка, яка в мене десь є. І третє, це випиляч електролобзиком. Сьогодні куплений такий от автомат із врем'ятоковою характеристикою С16.
16 ампер він держить тільки так. Ось тільки обіждаюся, ставлю такі 16-ки, то сварку вони тянуть і не напрягаються. Що значить вимірювальна характеристика С? Була б вона Б, може бути воно було по-другому. Ну а якщо Д, то там загрубльоно, взагалі там капець. Ладно, тепер займуся зараз переділкою пускової стопової кнопки. Стопова на дві розмикаючі групи, пускова на дві замикаючі. Десь чим і зачем так, побачите трошечки пізніше. Того маємо дві чудесні кнопочки. Тут дві групи на замикання. Перероблено було. Одна замикаюча, друга розмикаюча. Трошки прийшлося поізгалятися, поізгибати. Та нормально, все путем. А тут дві групи на розмикання. Ну, як стопова кнопка, сама обична. Попробуємо автоматне місце. Ну, трохи вверху не влазить. Що, в принципі, є штатна ситуація. Лучше, коли воно трошки плотніше. Тут зараз напільничком обробляється. Ну, не зараз, а завтра. Бо сьогодні вже нема натхнення. І все він вставиться. Буде торчати сюди, на цю сторону морда і ліца. Кріпитись на два ці болтики. І дінреєчку. Отже, і двохполюсний автомат на місці. Все, клас. Трошки так от. Колхозно, но нічого. Кріплення з помощью сквозних болтів. З цієї сторони. Так, щоб видно було. З цієї сторони отрізок дінрейки. Болти. Там гайки фіксуючі. Тут куча гайок. Ну, ще все класно. Я так уже не один раз робив. Все держиться дуже все серйозно. Є один недостаток. Для того, щоб підтягнути або вставити провода, потрібно викручувати ці гайки і двигати дінрейку, наживляти болти, точніше, наживляти провода, підтягувати і прикручувати назад. Ну, за простоту треба платити. Що тут зробиш? Тепер будемо сверлити отверстие під кнопки і під індикатор. Для цього будемо використовувати мою балерину. Цю балерину я використовував, коли сверлив оті от отверстия. Це всі вони були просверлені оцим в станкові. В общем, цю балерину ми зараз трошечки підточимо. Я її ось тут проточив, хорошо токаря шукати не треба було. Ну і дрелькою будемо в листовому металі зараз видирати шайбочки. Під індикатор там отверстие проще. Ось є така морковка, взяв во время пользования на 22 максимальний діаметр. Зараз я нею просверлю. Ну, а от під кнопки там без балеріни не обійтись. От так от, легко і просто. Так, проба. Так, все клас. Як там і було. Ну така от штука, морковка така, сверло. Інтересне. Хай воно стоїть там 100 з чим-то гривень, ну доларів 5, мабуть. Ну смисл є в ньому. Воно добре економить час. Я думаю, секунд 20 вийшло, і отверстие на 22 готово. Головне його не перегріти, щоб воно швидко не сіло, іначе йому капець прийде. А заточити його, ну я не знаю, як його заточити. Мабуть, тяжеловато буде. При настройці балеринки мійте в виду, що вона виставляється не на діаметр отверстия, а на його радіус. Во, тепер можна підкоректувати діаметр під печатку. Якщо все окей, ну тут ще багато чого, от за точки залежить. Ну, якщо все окей, то сверлим далі і буде щастя. Ну що, колеги, попробуємо. В принципі, желательно капнути осюди на оську діаметром 8 мм капельку масла, щоб воно менше знашилось. Погнали. Ага. Укусило вже на виході. Вже практично ця шайба випала без малого. А ну з розбігу, що в нас виходить? Там. Чуть-чуть треба напільничком чиркнути. Все клас. Чуть-чуть треба напільником обробляти. Хоча навіть, може бути, ножиком так прибрати за усінець.
Все, все красиво. Трохи навіть свободновато. Ну, краще свободніше, чим тугіше. Бо прийдеться тоді ще напільником довго єлозити. Ну, а зараз повторимо подвиг. Ну от і все, собственно. На виході обращайте внимание, що дрелька починає тіліпати через те, що балерина одностороння. Ще такий момент. Прийшлося присверлити отверстие діаметром 4 мм тут і тут. Діло в тому, що кнопки, які я использую, вони мають таке інтересне кольцо для фіксації. І тут такий зуб є, який предохраняє кнопку від проворота. Він отак от сюди вставляється. І все класно. Потім підтягуєш наружну гайку оцю, а потім внутрішню. Так, отак от воно виходить. Пуск, стоп. Все класно, індикація тут. Все, бімба. Так, зсередини. Ага, не видно зсередини. Ну, зараз отак може. О. Ну так видно. Вон кнопки, посередині індикатор. Все клас. Тепер на сьогодні треба зробити ще ось сюди гермовод, питання завести. І потрібно штуцер врізати для подачі этого, углекислоти, газа CO2. Сверло-морковка творить чудеса. Во. Це сальник для ввода кабеля питання. А це штуцер для быстросъем для підключення газа углекислоти. Тут гайка на півдюйма. Затянуто так крепко по-настоящему. Потім накрутиться оцей штуцер. Під нього потрібно ще купити шайбочку уплотнительну. Ну, я думаю, буде нормально. Шайбочка трошки його підніме, а там далі будемо вже розводити. О, про такий быстросъем розговор. Вон має балон. Чпекс, все, підключено, погнали. Не погнали. Погнали. Тепер дійшло діло до пайки. Така неділя, одна субота оказалась робочий. Ну нічого. Отак от припаяв хвостик. Зараз термоусадочкою обтяну. І покажу, як я це діло монтую у ящику тумби-юмби. А такий от, собственно, виходить монтаж. Так, он мігалетник, який я робив. Так, не знаю, наскільки буде хорошо видно. Поки що провода не скріплені. Ще нужно несколько проводов до пускателя підвести. Там 0. Вон він в углу, ні, по центру кадра. 0 ще піде. Ще тут буде отпаєчка. Ну, согласно схемі, яку я держу в голові. Підключимо, припаюємо. І потім постягуємо це діло стяжками. Наша задача в рамках цієї серії зробити так, щоб сварка запускалася і виключалася з роботи пускателя з тих кнопочок. Отак от воно ближче виглядає. Набори шайб, там алюмінієвий вивод на трансформаторі, а клемочка вона якась латунна, поэтому в лобі її соединять нельзя, через шайбочку якраз буде то, що надо. А це от мігалітник. Ну, в принципі, доволі симпатично вийшло, як по мені. Кстати, поки не забув, для штуцера куплена прокладочка із параніта. Зараз її туди такої пум, і можна сюди прикрутити. О, є місто, куди тягнути, є місто, куди крутити. Все клас. Вчора перечистив цей пускатель. Там було пару нюансів, але знімати не було сил. В общем, він вже робить, перечищений, блистить, все клас. Пускатель, так, щоб видно було, мабуть, іскра КО-44. 220 вольт, 2,2 кВт, 384 кВт. Що там? 500 вольт, 4,4 кВт. Ну, контакти на спарку і буде все клас. Нюанс в тому, що вони тут стоять під углом. Це універсально неудобно в плані прикручування, тому накладує на компоновку свої нюанси. А момент в тому, собственно, що якби ти його не ліпив, чи так, ще отак, навіть отак.
все равно добраться до болтов практически нереально. Поэтому можно использовать экзотические варианты компоновки. То есть, вот так. Ну да, а чё бы не. Сделайте пластину, прикрутите на ті болти. Надо, пускатель открутив, підтянув. Надо, прикрутив. І все, клас. В конечном итоге я сконструировал что-то такое. О, такая пластина. Я думаю, оно проканает, будет все путем. Теперь надо найти болты, точнее винты М3, прикрутить пускатель наглухо с гроверами и пробовать эту пластину прикручивать на место. Дуже много времени занимает перебирание так от винтиков для того, чтобы найти определенную длину. Коротше, довше. Ну, хорошо, що воно в мене отсортировано більш-менш. І то, оце, щоб таку тикібану красиву зробити, це треба полчаса було ковирятися, щоб знайти 4 однакових винтика. Це просто капець який-то. Ладно, прошу поняти і простити за ржаву железяку слегка. Зараз попробуємо це діло прикрутити на місце. Поглянемо, що воно виходить. Система плавного запуска трансформатора буде реалізована з допомогою двох таких мамонтенків. Старих, древніх, але дуже живучих. Резистори із лампових телевізорів на 5,1 Ома. Свічі, мабуть. В общем, проволочні резистори. Через кнопку пускову буде подаватись питання через ці резистори на трансформатор. Якщо все окей, нема замиканий, то трансформатор разгоняется, срабатывает пускатель, и все, бимба, все работает. Если есть замыкание, то резисторы начинают дико гриться, при этом пускатель не срабатывает, и, собственно, понятно, что что-то произошло не по плану. Для тех, кто никогда не бачив, что они в середине, показываю. Вот такая вот штука у меня есть. Там в середине самая настоящая проволока. Вот так вот. Це, по-моему, ліпив на болгарку, пытался сделать плавный пуск, но раскаляется до красна и приходит капец резистору. Для резисторов, которые могут в принципе гриться при работе, при запуске и при нештатных ситуациях, делаю изолирующие прокладки из стеклотекстилита. Принцип такий, кусочек стеклотекстилита, сверлиться отверстие, потом примерно восьмигранички робляться, зажать болтом, ставить станок, прокрутить, проточить, получить шайбочки. Так рождаются шайбочки. Точить надо до тех пор, пока цей бутерброд не стане круглым, равномерно круглым. Тут ось трошечки не чиркнуло, ну нічого, дальше уменьшати діаметр я вже не буду. Так що получаємо 4 шайбочки. Красота, правда ли? Були тільки що безформеними восьмигранниками, вже шайбочки. Мінус недостаток на крайній, а там виходить облой. Ну, в принципі, на роботу то ніяк не влияє. В общем-то, виходить так, можна було шайбочки зробити менші в діаметрі. Ну, нічого, все пойде. Котик Симон прийшов в гараж проконтролювати, що я тут делаю. І це правильно, має право. Ну добре, следующие действия будуть припайка, коммутація і подсоединение. Думаю, саме прийшло время остановитися на схемі підключення високовольтної частини і понять, наскільки дубово, тупо, примітивно, але при цьому ефективно реалізована схема плавного запуска великого тероїдального трансформатора. І так, схема. Все начинается тут. Да, есть вилка трехфазная, ну, однофазная, только с заземляющим контактом. Корпус заземляется. Фаза 0 попадает на автомат на 16 ампер двухполюсный. После этого питание попадает на контакты магнитного пускателя, также на пусковую кнопку. Пусковая кнопка она идет на 7 омни. Вот же зверюка. Зеленые такие резисторы мощные. Каждый по 5 Ом, 5.1 на нем написано. Після цього питання для запуску попадає на трансформатор. Ну, він попадає на общий провод трансформатора і на галетний переключатель. Я так його трохи подурнуватому нарисував. Ну, я думаю, смисл понятен. Це є галетник, це є первична обмотка трансформатора з отводами. І середнього отвода трансформатора через
стопову кнопку, питання поступає на катушку реле, на наш пускатель. Для чого це зроблено? Для того, що коли ми подамо питання через резистори, трансформатор розганяється, розмагнічується, тут з'являється порядка 200 вольт. Якщо от тут, то тут напряження менше, порядка 200 вольт. Якщо от переключений сюди, тут буде 240 вольт. Катушка притягує сердечник, контакти включаються і пускові резистори блокуються. Після цього схема працює, питання подається через пускатель. Для того, щоб підключити це все дійство, нажимається кнопка «Стоп». Виключається питання катушки, контакти відпускають, все, всі довольні. Кстати, є такий момент. Якщо йде якесь люте замикання, ці резистори не дають повиситись напряження на трансформаторі, катушка не сработає, резистори будуть дико грітися, але катушка не включить питання по основній схемі. Якщо вдруг во время роботи тут десь щось люто залипне, ну тут десь на виході, або тут катушка опять же попадає під понижене напряження, відпускає контакти, і схема переходу в аварійний режим, тобто виключається. Отак от. Просто, казалось би, примітивно. Ну, я думаю, можна робити. У мене є варіанти модернізації цієї системи, для того, щоб трансформатор повністю не маслав постійно. Ну, поки що будемо пробувати працювати в такому режимі. Кабель питання з євровилкою. Давно вже год лежить. По-моєму, це 3 на 2,5. Уже все облужено. Зараз припаяємо сюди петелечку для заземляшечки. І будемо далі монтуватись. Та, вже вспів пилюкою припасти. Ну, а що зробиш? Якщо не співаєш все одразу, то будемо так набігами робити. Якщо є час і натхнення, треба заморочитися спайкою. Тоді оця мідяха ніяк не розкрутиться, нікуди не дінеться. Вон перемички теж будуть. Треба його попаяти, тоді воно буде крепко і по-настоящему. Така от обв'язка для пускателя. Пускатель виходить як основа всього. Від нього все розходиться, всі хвости. Це от треба його зараз поставити, прикрутити, правильно підключити. Я думаю, має бути все окей. І так, вчора осталось припаяти ці два резистори. Ну я вже не став, бо міг перепутати їх. І тоді буде неприємність. Дуже велика неприємність, якщо їх перепутати провода на них. Треба все робити акуратно, в согласі з схемою. Та й йолку треба було ставити, як без того. В общем, припаяємо зараз оце чудо, ці провода і провода відпускової кнопки. І можна буде спробувати, що воно виходить. От уже резистори припаяні, так от симпатично розведено по сторонам. На що треба звернути увагу, що якщо тут ми заводимо, условно говоря, 0, і він після пускателя буде опять 0, то це має бути один резистор. От він має підійти, нолік. Потім через контакт прийти сюди і прийти сюди, після контактора, ну, тобто пускателя. Якщо перепутати, то буде бобах, буде веселий бобах. Ну, в принципі, як і везде. Зараз перепровіряю схему, хоча що і перепровіряти, вроді все правильно. Ставимо камеру на штатив і пробуємо запускати. Ну що, колеги, попробуємо включити тумбу-юмбу в сеть. Так сказати, перше опитне включення. Понятне діло, без сильноточних цепей, але, тим не менше, доволі все волнительно. Наче нічого не наплужив, то буде неприятність. Так, є контакт. Так, мінімум. Сеть включилась нормально. Є. Вот так. При переключении алитника пускатель не выключается, что не есть правильно, в принципе. Поэтому надо, наверное, будет туда концевичок сделать. Ну, то такое дело. Вот так вот это дело выглядит сблизька. Думаю, что клацание сильнее, когда стоит вот так перемикач. То, что получается напряжение меньше на катушку. Отак оце діло виглядає спереді. Автоматика в одній,
Галетник. Наверное, при резком переключении, при роботі, які-то перехідні процеси в трансформаторі не дають відпускати пускатель магнітний. Діло в тому, що пускатель постійно підключений до трансформатора. Ну, мабуть, так. Чого галетник не можна переключати на ходу? А ось чого. В общем, такий получився монтаж. Я стяжечками постягував, воно вийшло симпатично, все підв'язано, ну, максимально акуратно. Я старався, чесне слово. І тут теж підв'язано, і тут теж підв'язано, там по кругу все видно. І тут, і вон навіть пучок управління. В общем, колеги, такі от діла по проекту Тумба-Юмба. Робота, як ви бачите, йде. Не так би швидко, як хотілося б, звісно. Мені б хотілося б його вже зробити. Але, як я вже розказував не раз, в мене так виходить, що события опережають мої дії, к сожалению. То ли я медленно роблю, то ли так чого-то виходить. Роби я сварку, попадається фрезер, починаю робити фрезер, починаю робити кран, щоб фрезер переставити, попадається фольс, починаю робити машину. І тепер я розумію, що мені потрібна сварка. Балон є, запчастей гора, треба якось його до ума доводити. Роботи немеряно на самом деле, дуже немеряно. В дальнейшем я планую зробити протяжний механізм, обов'язково. Блок управління зробити. Ну там мелочі різні, по типу газового клапана. І, значить, потрібно буде робити... Одно із сердець. Трансформатор – серце, і автомат – серце, все серце. Ну, дросель дуже важен для правильної сварки. Дросель я планував робити двохобмоточний. І якось його треба буде засунути туди в дірку від бублика. І ще поставити тірістор силовий. Ну, в общем, буде ще роботи багато, але тим не менше інтересно. Хоч не хоч, проект продвигається, він не застряв. Ну... Так от виходить. На цьому все. Спасибо за внимание. Побачимося на каналі. З вами був дядя Коля Суб-2101. Проект Тумба-Юмба. Один із моїх проєктів. Я думаю, у нас все вийде. Всім всього самого найкращого.